Першу шайбу у зустрічі за бронзу 9-го чемпіонату закинули хмельничани. Суперники з Тернополя з відповіді не забарилися і за перший період команди подвоїли рахунок. Тож підсумок першої 20-ї хвилинки – нічия 2-2. У другому періоді гравці обох команд змінили темпорит на швидший і результативнішими були хокеїсти «Прайду». Вони тричі влучили в ворота подолян, опоненти спромоглися на одну шайбу. Результат 5-3. Та останній період матчу був сповнений несподіванок і інтриги, каже голова суддівського комітету Федерації хокею шайбою Сергій Мандій. Емоції перевищують, як кажуть, свій градус. Команди, що одна, що друга, достойні третього місця. В останньому періоді гравці обох команд активізувалися, та тернополяни були наполегливіші і закинули прайдівцям дві шайби. Долю бронзи хмельницького чемпіонату після рахунку 5-5 визначила остання шайба хмельничан, яка влетіла в ворота подолян за лічені хвилини до закінчення зустрічі. Нелогічно і несподівано, каже Сергій Мандзій, але в спорті таке трапляється. Одна шайба, ця остання така курйозна, вона нелогічна, грубо говоря, і вирішила результат матчу. Боротьба була дуже така, грубо говоря, шайба в шайбу. Хмельничани, які тепер бронзові призери 9-го відкритого чемпіонату хмельницького з хокею серед аматорських команд, святкують перемогу. Гравець «Прайду» Костянтин Карлов своєї радості не намагається приховати. Хокеїст каже, занадто важкою в емоційному сенсі була ця зустріч. Суперник був тяжелий, гра теж була напряжена, тому були нарушення, але ми справились і довели до побідного кінця. Для обох команд, кажуть гравці, перемога саме в цій зустрічі була важливою. Тернопільський хокеїст Сергій Мурин не приховує, підсумками матчу розчарований. Ми трошки зарано повірили в перемогу, як то кажеться, не кажи гоп, поки не перепригнеш. У поразці тернопільські хокеїсти нікого, крім себе, не звинувачують, але нарікають на нетактовну гру господарів чемпіонату. Трошки наш суперник перегибав палку в деяких моментах, нарушав правила, бив по руках, це таке заборонено в хокеї, жорстоко приймав нас аматорський хокей. Хмельничани кажуть, і самі знають, що порушення були, але ж дуже хотілося виграти, каже капітан «Прайдівці» Олег Іванчук. Я вірю в свою команду, вона сьогодні грала чудово, просто чудово. Звичайно, було багато порушень правил, але це тільки для того, щоб перемогти. Тернополяни, хоч і зазнали поразки, запевняють, наступного сезону братимуть участь у чемпіонаті. А за золото 9-го чемпіонату змагалися Хмельницький легіон та тернопільські Галицькі ведмеді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.